Тропіки в Запоріжжі – це реальність і не лише через спекотну погоду. У Запорізькому ботанічному саду розквітли банани. Таке незвичне явище привернуло увагу багатьох запоріжців. Та у квітучих пальмах можна помітити зовсім нетропічних мешканців, яких саме знає Вікторія Біла. Вони ще зовсім маленькі та не дають інтерв'ю на камеру. Трійко кошенят серед зелені ботанічного саду відчувають себе вже як удома. І не дивно, тут їх не лише годують, а й завжди обдаровують щирою ласкою та увагою. Я вся така маленька і мініатюрна. Будь пушиста. Буде дуже пушиста. Пухнасті вже звикли бігати серед гібіскусів та навіть ліан. У цій зеленій оазі відчувають себе майже тиграми, кажуть працівники саду. Особливо цікавим заклад став саме влітку. Де ще можна помітити одразу квітучий банан, гібіскус, ялинку та тропічних черепах? Банани цвітуть, гібіскуси, ну і уличне растіння лаванда дуже активно зараз у нас цвіте. І в парку тюльпанове дерево цвіло теж у нас. Тюльпанове дерево – незвична і цікава рослина. Воно схоже на квітку, а при цвітінні пахне шоколадом. Батьківщина тюльпанового дерева – Північна Америка, тому для Запоріжжя такий експонат дуже цінний, кажуть у саду. Один з відвідувачів довго прогулювався вздовж дивовижних рослин. Чоловіка вразила велика територія, а ще присутність тварин. Каже, у Запоріжжі все життя, та лише зараз прийшов подивитись на квітучу флору. Взяв із собою всю родину. У захваті усі, від найбільших до найменших. Дуже подобалося. Тут є такі рослини, які я в житті ніколи не бачив. Там схожі на пальми, там банани, кокоси, рибки навіть є. Зовсім скоро ботанічний сад очікує на грандіозну реконструкцію теплиць. А поки запрошує усіх, хто любить природу, побачити, що у Запоріжжі є не лише звичні оку рослини. Лише тут десятки видів гібіскусів, цілий кактусарій для поціновувачів гостренького та вічно зелені рідкісні витвори природи.